У Збройних силах України з'явився іще один літак. Не новий, Ан-2, навряд чи здатен виконувати складні бойові завдання, але ще може себе проявити. І натомість його цінність зовсім в іншому. Це подарунок, який зробив військовим миколаївський волонтер. Про власний літак хлопець мріяв із дитинства і в певний момент навіть здійснив мрію, але поступився нею заради безпеки батьківщини. Деталі історії розкажуть мої колеги. Українським військовим Єгор Шишкін допомагає вже багато років. Свій особливий подарунок він зробив бригаді морської авіації, що дислокується у Миколаєві. Я намагаюсь допомагати армії з 2014 року як волонтер. Чому цій бригаді? Тому що саме ця бригада здійснює підготовку парашутно-десантного складу. В них була б необхідність. Від командира даної бригади я дізнався. Подарунок і справді незвичний. Літак Ан-2. І дуже доречний, стверджують військові. Досі в бригаді такий був лише один. Тепер повний комплект. Машина хоч і старенька, але в хорошому стані. Раніше її використовувала авіакомпанія з Рівного. За регулярного догляду українські Ани майже не мають граничного терміну служби. Його частини легко можна замінити. Для нас, для льотчиків, це кожна єдиниця, це на чому можна літати, це добре. Ну, після заводу буде ще добре. Лучше, і коли він подивиться в воздух, то буде ще замечательно. Подарунок невдовзі переправлять до Вінниці, де капітально відремонтують. Це необхідно для юридичної процедури переоформлення. Вже наступного року Ан-2 залучатимуть до виконання завдань. Основне його призначення, як ми його використовуємо в Збройних силах на сьогоднішній день, це початкова парашутна підготовка військовослужбовців Збройних сил України. В бригаді розповідають, літак зможуть використовувати не лише для тренувань, але й для бойових завдань, для перевезень вантажів та медичної евакуації. Крім того, Ан-2 дуже невибагливий у догляді. Зі своєю мрією Єгор розлучається з легким серцем. Каже, мети своєї досяг, а тепер радий допомогти оборонцям батьківщини. Кожен з нас намагається якось допомогти в житті щось зробити добре. Ми ж всі для чого щось робимо. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв.